Війна розділила тисячі сімей і коханих. Утім, щодня українські родини доводять, справжнє кохання міцніше за будь-яку відстань. Просто зараз дізнайтеся про зіркові пари, яких розлучила війна, але попри страхи, суперечки та кордони, вони віднайшли секрет, як зберегти стосунки. Дружина прощається з коханим чоловіком, діти – з улюблячим батьком. Підступна та жорстока війна день за днем розлучає найрідніших на тисячі кілометрів. Як і для кожного українця, нестерпно болючу ця мить стала й для танцівниці Ілони Гвоздьової. Згадуючи себе всю дорогу за кермом, знаєте, я весь час плакала. Я коли стояла на кордоні виїзду з України, просто сльози катилися по обличчю, і я не могла повірити в те, що ми наважилися в такий далекий шлях без мого чоловіка. Але тим не менш я розуміла, що я маю бути сильною. Головне завдання моє – це зберегти наших дітей. Та чим довше ставала розлука, чим більше кілометрів віддаляли її від чоловіка, тим складніше вдавалося тримати себе в руках. Інколи вечорами, мені здається, в мене була така, знаєте, стан такий депресії, коли я вкладала дітей спати, і я просто сідала, читала новини і плакала. Плакала від того, що я ніяк не можу допомогти, я дуже далеко від коханого. І кожного дня молилася, щоб мої діти ще побачили свого батька, щоб нам було куди повертатися. Тривожність і страхи ростуть щодня і в акторки Наталки Денисенко, поки її чоловік Андрій Федінчик несе службу у ЗСУ. Ну дуже важко, да? Ти одразу собі уявляєш найстрашніші картини, які можуть бути. І найскладніше – це тримати свій емоційний стан. Триматися, вірити в свого чоловіка треба. Тримає віра у коханого й телеведучу Юлію Зорі. Та тривоги її у розлуці воєнного часу з чоловіком додає посада Олексія Резнікова, міністра оборони України. Перший день я була дуже розгублена. Я не була до цього готова, і тому мені було страшно, що буде завтра і що взагалі робити. Кожен день ти чекаєш дзвінка і чекаєш повідомлення, що там зі мною все гаразд. Як і будь-яка жінка, яка хвилюється зараз за свого чоловіка, де би він не був. Так дзвінки та повідомлення буквально єдина нині розкіш у стосунках на відстані. Ми обов'язково списуємося вранці, якщо можливість, це відеозв'язок. От, тому що в нього теж зараз такий графік, він же ж цілодобово спілкується з усім світом через різницю в часі з різними країнами. От, і тому от я десь намагаюся там влізти в його графік. Звісно, що такі довгоочікувані розмови рідних, яких нині розділяють тисячі кілометрів і війна, аж ніяк не схожі на романтичні побачення. Перші розмови з чоловіком, коли ми виїхали, були лише про війну, про новини, як, де, що, коли, яка ситуація, який регіон, скільки людей, хто постраждав, де вибухнуло. Кажу, ну як там, ну от що там, коли вже це все закінчиться? І... Мені завжди все цікаво, я така, а що ви там робите, а як це, а що ви будете робити, а далі куди, а потім що, а як це називається. Ну і через те, що я дуже переживаю, я хочу знати абсолютно все, що відбувається навколо нього, тому я все розпитую. Та психологи запевняють, спілкування на відстані, особливо у воєнний час, і особливо з чоловіком, який нині несе службу на війні, справа не лише вкрай важлива, але й відповідальна. Не треба лізти в душу і питати, наприклад, чи ти вже когось вбив, і що ти відчуваєш. Не робіть цього. Не можна бути вимогливою, авторитарною, або вчиняти якісь істерики. Наприклад, питати його, ну що з тобою, чому ти такий закритий, мені тут погано, ти що мене не розумієш, мені потрібна твоя підтримка і бу-бу-бу-бу-бу. Та не можна сперечатися на ідеологічні теми. Наприклад, чи треба Україні вступати в НАТО або не треба, чи застрілиться Путін. Будь-яка суперечка з рідною людиною буде відбирати в нього психічну силу і робити його слабким. Недоцільно і краще утриматися і від ревнощів.
Я навіть знаю, є жінки, які там поїхали за кордон, а чоловік залишився, і от вони там все одно капають там чоловікам на мозок, чи ти не зраджуєш мені, чи ти не переживаєш. Ти ніколи навіть в якості жарту не треба викликати в нього почуття ревнощів. Навіть якщо до вас хтось залицявся, не треба про це казати. Бо ви і ваша сім'я є головним сенсом його життя. І такі розмови, вони можуть підірвати його віру в себе та в майбутнє. Випробовує доля війною і відстанню стосунки лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі і співачки Альоші. Я намагаюся зв'язуватися з Оленою, з дітьми. Якщо не щодня, то хоча б один раз в день, на щастя. Інтернет дозволяє це зробити через цей телефон. Але наживо я їх вже не бачив, от, власне, з першого дня війни. Це біль, який відчули мільйони українців з першого ж дня війни. Те саме їх спокій та безпека додає йому, Тарасові, сил на фронті. Якби в мене ще в голові кожен день виникала тривога і страх за долі і за здоров'я моїх близьких людей, мені, мабуть, було дуже важко. Багатьом людям ця війна принесла смерті і розлучення родини назавжди. На жаль, одна з таких трагічних доль спіткала і наших захисників Валерію та Андрія. Вони познайомилися на службі. Коли прийшла війна, разом пішли боронити Азовсталь. Там Валерія встигла стати нареченою, дружиною і вдовою. Війна розлучила їх. Назавжди. Я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси. І ми одне одному це обіцяли. Зараз дуже багато насправді таких історій, коли гинуть або чоловіки, або дівчата, наші військовослужбовці, які є родинами, саме родинами тут. А потім через кілька днів гине хтось інший. Ніби йдуть одне за одним. І сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися, щоб зробити все те, що ми планували робити разом. Тож замість того, щоб витрачати спільний дорогоцінний час на істерики, суперечки та ревнощі, мрійте та плануйте спільне майбутнє. Плануйте та описуйте все, що будете робити, коли він повернеться. Наприклад, куди ви поїдете, чому будете навчати дітей, або в якій кімнаті зробите ремонт. Якісь плани, обдумувати подорожі, країни. І що точно переможе війну, так це щире кохання. Тож попри відстань, не давайте йому згаснути. Якщо ти маєш там кілька хвилин оцих цінних, то якось вже їх використати на щось приємніше, чого не вистачає. Не давайте одне одному занурюватись у почуття самотності. Робіть сексуальні натяки, фліртуйте та робіть компліменти одне одному. Це насичує стосунки пристрастю. Звичайно, телефонні дзвінки, переписка, всілякі фото, відео романтичного характеру – це все зближує і дозволяє, як сказати, зберегти цей вогник у стосунках, який був до цього. Бо саме ваше кохання – це найпотужніша сила в світі, яка надає крила нашим воїнам. Слава Україні! Нині всі молитви і сподівання українців із хлопцями з Азовсталі, які зараз перебувають у російському полоні. Понад усе ми тримаємо кулаки, аби бійці батальйону «Азов», морські піхотинці, нацгвардійці, поліцейські та прикордонники, усі наші герої повернулися додому цілими та неушкодженими. Дізнайтеся, хто зі знаменитостей, які боронять нашу свободу в лавах територіальної оборони та Збройних сил України, теж опинявся на межі життя та смерті. Ви повинні про це знати.